Триває 63-та доба героїчного протистояння українського народу російському воєнному вторгненню. Ворог продовжує ведення повномасштабної збройної агресії проти України. Про можливий гуманітарний коридор для Маріуполя, брехню Путіна та розгін акції проти псевдореферендуму у Херсоні розповідаємо далі. Тривають наступальні дії противника у східній операційній зоні задля повного контролю над територією Донецької та Луганської областей та утримання сухопутного коридору з окупованим Кримом. Найбільша активність угрупування окупаційних військ спостерігається на Слобожанському та Донецькому напрямках. На Донецькому напрямку підрозділи ворога ведуть активні дії практично вздовж всієї лінії зіткнення. Основні зусилля противника зосереджені на веденні наступальних дій на Северодонецькому, Попаснянському і Курахівському напрямках з метою взяття під повний контроль Попасної, Рубіжного та розвитку наступу на Лиман, Северодонецьк і Слов'янськ. На Лиманському напрямку противник встановив контроль над населеним пунктом Зарічне, здійснював штурмові дії у районі населеного пункту Ямпіль. На Северодонецькому напрямку загарбники встановили контроль над населеним пунктом Новотошківське, ведуть наступ у напрямку населених пунктів Нижнє та Оріхове. На Маріупольському напрямку ворог здійснює масований вогневий вплив та блокування наших підрозділів у районі заводу «Азовсталь». У місті окупанти продовжують проводити фільтраційні заходи стосовно цивільного населення. Своєю чергою генеральний секретар ООН Антоніо Гутеріш повідомив, що домовився з президентом РФ Володимиром Путіним про евакуацію мирних жителів із заводу «Азовсталь» у Маріуполі за участю ООН та Міжнародного комітету Червоного Хреста. ООН готова задіювати в повній мірі її людські та логістичні ресурси, щоб врятувати життя в Маріуполі. Я пропоную спільними зусиллями за участі ООН, Міжнародного комітету Червоного Хреста, українських та російських сил забезпечити безпечну евакуацію мирного населення, тих, хто хоче покинути Азовсталь та Маріуполь, в будь-якому напрямку за їх бажанням. Окрім того, надати необхідну гуманітарну допомогу. Щоправда, журналіст Віталій Портніков вважає, що вірити обіцянкам російської влади не можна. Не уверен, що можна вірити хоча б одному обіцянню російського президента Владимира Путіна, який завжди в будь-яких ситуаціях нарушає ті обіцянки, які він дає своїм міжнародним партнерам і перетворився в символ лжи і неуваження до своїм собственним обіцянням і словам. Водночас у невизнаному Придністров'ї на території Молдови повідомляють про стрілянину у районі складів біля села Колбасна. Інтерфакс уточнює, що стрілянина сталася біля складів із російським озброєнням та боєприпасами. Окрім того, у Білгородській області Росії, недалеко від кордону з Україною, загорівся склад із боєприпасами. Про це пише у себе у телеграмі губернатор області В'ячеслав Гладков. Склад боєприпасов горит в районе села Старая Нелидовка Белгородской области. Пострадавших нет. Жилые постройки и дома не разрушены, сообщил губернатор региона Гладков. А тим часом зранку 27 квітня в тимчасово окупованому Херсоні мешканці вийшли на мирний мітинг проти проведення у місті псевдореферендуму. Окупанти застосували проти людей сльозогінний газ та закидали світлошумовими гранатами. Четверо людей зазнали травм та опіків. Продовжують тримати оборону та героїчно протистояти ворогу і українські захисники. Нашими воїнами за попередню добу було уражено 7 повітряних цілей. Літак Су-25, вертоліт К-52, 3 БПЛА оперативно-тактичного рівня та 2 крилаті ракети. Тільки на території Донецької та Луганської областей за минулу добу відбито 9 атак ворога. Юлія Старанка, теми дня, ТВА.